Доброго Хорошо, дня спасибо. було багато жидів. Там створили гетто, і значить, жиди там мали свою самоуправу. І між іншим, десь хтось казав навіть, що вони одні других самі видавали. Багато жидів було, хоронилося по сусідних селах. І власне, чи знали ви когось, хто хоронив жидів, скажімо, чи знали ви такі випадки? А навіть сусід моєї мами такий був, Нагорняк називався, він був. Він торгував машинами і, крім того, займався тим, що він любив церковні спів, то він дякував церкві. То він переховував жидів і переховував свою, обставав за ними і десь його, навіть не знаю, що з ним, мабуть, його арештували, потім повідали, що його як судили, то він сказав, якби ви були в такій ситуації, то я би і вам поміг. А хто його судив? Німці, Станіслав. Так що Нагорняк він називався? Нагорняк. Так що... То, що я знаю. А потім було там того одного з тих жидів переховувала сусідка, власне, того Нагорняка. І він їм так обидвоє помагав. То поза тим, потім ще були інші, був такий доктор Мельник, який переховував жидів і помагав їм, головно лікарів. Були інші ще, але я кажу, я мала свій власний клопіт, мій чоловік був в Києві і сидів бабиним яритом. Для мене я старалася так на шпинках ходити, бо що було того потрібно. А чи то загально було знано, що ті люди переховують жидів? Так, то було загально знано. Сусіди всі знали, але хтось, значить, там було багато фельдшерів, які тим займалися, що одні казали таке, а другі всяке, Бог його знає. Бо в кожному разі був там дуже недобрий поліцей, головний начальник поліції німецької, називався Девантія. То він займався тим, що він, власне, переслідував тих, що переховували, чи помагали жидам, чи упістам, чи кому там, знаєте. Дуже був прикра людина така, що не одному він досолив.